35-градусна спека та годинні чекання у довжелезних чергах до музею Ханенків не зупиняють охочих побачити на власні очі врятовані італійські шедеври. Аби їх оглянути, люди мали лише тиждень, і вже за кілька днів полотна віддадуть італійським музейникам. Шанувальникам, які вже пощастило, у захваті. Подобається, дуже гарно намальовано, картини дуже гарні, і, відрізняються від наших. Дуже гарно. Дуже ми вражені цим шедевром, особливо цими авторами, які показують нам період цього часу. Це у нас яке там століття? 17-те? 17-те століття. І нас дуже здивувало те, що це ж показано те, що воно є. І ми побачили ось тут якраз статую давньогрецьких богів. Це означає, що все ж таки на той час вони були. І дуже таке детальне зображення всього. Вираз обличчя святого, який... сказати, він дійсно кається у своїх гріхах. Полотна пензля Рубенса, Тінторетто, Пізанелло, Карото і Мантеньї були викрадені з музею у Вероні у 2015 році громадянами Молдови і Румунії. Українські правоохоронці виявили 17 картин цією весною в Одеській області при підготовці до переправи на територію Молдови. Кожне із полотно є безцінним, кажуть мистецтвознавці, адже ці твори в разі втрати неможливо повторити. Серед шедеврів епохи раннього відродження – каяття святого Ієроніма, Якобо Беллінні, засновника династії венеційських художників. Митець написав картину для релігійної медитації та зашифрував у символи. Полотно навмисне розмістили поруч з роботами його синів. Це портрет Патриція, Джентіле Беліні та Мадонна з немовлям Джованні Беліні. Не менш цінним є і портрет дами з квітами раннього Рубенса. Це частина постійної експозиції музею Кастельвекіо. Деякі з цих творів – всесвітньо відомі твори. Наприклад, тут є портрет дами з квітами Смілки раннього Рубенса. Це портрет дами, ймовірно, написаний з нагоди заручин цієї дами, тому що смілка – це такі білі маленькі квіточки, що прикрашають її зачіску. Разом із гвоздикою, яка також у цій зачісці є, це символи нареченої. Художниця Оксана намагається перемалювати Мадонну з немовлям уславленого Джованні Беліні. Малюночки зробити маленькі для себе. Я художниця. Всі картини цікаві, хочеться якось з ними повзаємодіяти. Два мальовничі італійські пейзажі створено уродженцями Гааги Гансом де Йоде, котрий належав до кола голландських художників, що працювали для Віденського двору. Ці краєвиди, перш за все, демонструють його зачарованість красою Італії. Через великий ажіотаж музей Ханенків навіть скасував вихідні та продовжив час роботи експозиції до 20-ї години. Так працюватимуть і в останній день 22 червня. Ірина Тищенко, Антон Куниця, UATV.